подавали УКО, да? Ну ти не плакав. Розкажи, який ти молодець. Розкажи, що тітя робила? Укол був такий. Так розповідає про своє щеплення п'ятирічний Дем'ян Паламарчук. Разом із мамою Варварою вони прийшли на прийом до лікаря. Не завжди це буває за графіком, тому що бувають і кашлі, і соплі. Ми стараємося тоді щеплення не робити. А взагалі так слідкуємо, щоб все було в нормі і чітко за інструкцією лікаря. Медична сестра маніпуляційного кабінету Хмельницької міської дитячої поліклініки Юля Стельмах каже, наразі усіх вакцин вистачає. Сьогодні йдуть дітки на реакцію МАНТУ. Направляє фтизіатр поліклініки, а так кожного дня з понеділка по п'ятницю педіатри-консультанти направляють. Всі вакцини є в достатній кількості. Поліоміеліт, оральна вакцина, кір-краснуха-паротит, гепатит і дифтерія. Лікарка-імунолог Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Наглій каже, перебій з постачанням вакцини БЦЖ в області дійсно був. Від січня їх не отримували, не вистачало й інших вакцин. Зараз БЦЖ ми вже отримали, тобто робота буде по вакцинації БЦЖ зараз дуже активна, бо маємо підтягнути, вакцинувати в першу чергу зараз тих діточок, які не отримали вакцинацію в пологових будинках. Було трішки вистача вакцини АКДП, яка використовується дітям до року на першу, другу, третю вакцинацію проти кашлюка, дифтерії, правця. Також цю вакцину отримали на цьому тижні. Що стосується дорослих, АДП наявності є. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська каже, наразі питання із нестачею вакцин вирішили та пояснює, чому виникла така проблема. На початку року ми мали вакцину БЦЖ з терміном дії до кінця січня. І в лютому була ситуація, коли насправді не було вакцини БЦЖ для щеплення дітей, які народились. Хочу сказати, що 10 березня підписаний наказ Міністерства охорони здоров'я, відповідно до якого розподілена вакцина БЦЖ, яка надійшла в область у кількості 15 тисяч доз. Щорічна народжуваність дітей – це біля 10. От за попередній рік зменшилась народжуваність, народилось трошки менше 10 тисяч немовлят. Тобто це абсолютно перекриває навіть і більше десь півторарічну потребу у цій вакцині. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.